Найважливіша і найтрагічніша подія, яка сталася в перші дні нового року, це падіння літака у Тегерані. Роман Феденяк, ви ще в першій частині не говорили, у нас вже всі висловилися на цю позицію, на цю думку. Лідер політичної сили, яку ви представляєте, Володимир Зеленський, каже про те, що потрібно бути дуже обережними з висновками і не говорити багато версій, так? Хоча все одно версії лунають з різних боків. Як ви вважаєте, як ми маємо в цій ситуації себе поводити? Ну, ви знаєте, насправді стільки різних версій і такого інформаційного шуму, який був на цю тематику, мені здається, що не було вже дуже давно. Тобто від вчора лунають дуже багато різних версій. Навіть сьогодні одна з версій була така, що, знову ж таки, це неперевірені джерела про це пишуть. І часто люди якраз і довіряють цьому. Говорилось про те, що нібито хтось телефонував з борту літака і говорив про те, що їх обстрілюють. Так? Тобто настільки є багато версій, що часто люди можуть загубитися в цьому інформаційному шумі. Для мене є важливим той факт, що РНБО і безпосередньо президент, вони відрядили туди комісію, експерти якої розслідували цю трагедію, яка була з малазійським Боїнгом. І саме ці експерти, які на сьогоднішній день зібрали велику доказову базу про те, що саме Російська Федерація до цього є причетна, вони зараз є там. І на сьогоднішній день завданням нашого МЗС є зробити все для того, щоб вони були максимально допущені саме до цих розслідувань і до відкриття цих чорних скринь. До речі, які говорять про те, що частина є пошкоджена і невідомо, чи буде повністю вся розшифровка цих скринь. Якщо говорити, ну, відверто, на мою думку, я не вірю, що пілот, який літав 7,5 тисяч годин, так, нальоти в нього були, який перед тим командував військово-транспортною авіацією, зміг допуститися якоїсь фатальної помилки, так, при тому, що, знову ж таки, вже була офіційна інформація про те, що літак злітав нормально, тобто не було жодних відхилень, і тут раптово пропав з радарів, тобто це є в світі авіації, це є нонсенс. На справному літаку, якому всього-навсього 3 роки, на мою думку, знову ж таки, офіційна відповідь і слідкувати саме за офіційними сторінками, за сторінкою Офісу Президента, за сторінкою Ради національної безпеки та оборони і дивитися саме, і слідкувати саме за цими, за цією інформацією, не вестись на оці деколи, інколи маніпулятивні і провокативні джерела, які сьогодні є, особливо в соціальних мережах.